Незаконний мобільний зв'язок. У Кіровоградську виправну колонію намагались передати мобільні телефони та сім-картки. Проти закону пошту прихопили правоохоронці. Вони вилучили у одного з арештантів пластикову пляшку, наповнену ватою. У середині тари виявили 6 мобільних телефонів та 5 сім-карт різних операторів. Засоби зв'язку ув'язненому перекинули через паркан. Тепер через інцидент в'язень сидить у ізоляторі. Ми знали, що буде переброс, завершатися. Такого числа отрабатывали, поставили в курс всех сотрудников, после чего у осужденного было изъято 6 мобильных телефонов с сим-карточками, оформлены все материалы и будет приниматься решение согласно законодательству.